Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебі, Господи. Аминь. Господи, возвах Тебе, услыши меня, Господи, Господи, возвах Тебе, услыши меня. Он ми глас умолення моєго, негда возвати міг Тебі, услыши меня, Господи. Да і справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши меня, Господи. Аще беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очище, не єсть. Вся тварь, изменявшися страхом, зрящий Тя на кресті висима, Христе, сонце омрачашися і землі основання сотрясухуся, вся сострадаху создавшему, вся волею нас ради претерпівий. Господи, слава Тебі! Імени ради Твоєго потерпихтя, Господи, потерпе душа моя, в слово Твоє упова душа моя на Господа. Вся тварь, змінявшися страхом, зрящий Тя на кресті висима, Христе, сонце омрачашися і землі основання сотрясахуся, вся сострадаху создавшемуся, волею нас ради претерпівий. Господи, слава Тебі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Страшное и преславное таїнство одне здійствуємо зриця, неосязаємий удержавається, в'яжеться, розрішає Адама от клятви, іспитує й серця і утроби, неправедно іспитується, темниці затворяється, і же бездну затворивий, Пілату предстоїть, йому же трепотом предстоять небесні сили. Заушається рукою создання Создатель, на древо осуждається, суддя й живим і мертвим, во гробі заключається, разоритель ада, і же вся терпяй милосердно, і всіх спаси от клятви, не злобиве, Господи, слава Тебі. Світе тихий, святий, слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе,
я себе, одежде моей меташа жребий. Разделиша моя себе, и одежде моей меташа жребий. Боже мой, вон мими, скою оставил меня еси. Разделиша моя себе, и одежде моей меташа жребий. Разделиша ризи моя себе, и одежде моей меташа жребий. Премудрость, Исхода чтение. он меме. Глагола Господь к Моїсею лицем к лицу, якоже аще бы кто возглагола к своему другу и отпущашися в полк, слуга же Иисус, сын Наиин, юноша, не исхождаше из скинии, и рече Моисей к Господу, се ты мне глаголеш и изведе люди сия, ты же не явил мне, еси, кого послеши со мною, ти же мені рек єси вімті, а паче всіх і благодать імаши у мене, а ще убо обрятох благодать пред тобою, явим і тобі самого, да розумно вижду тя, якода обрід буду благодать пред тобою, і да познаю, яко люди твої язик велій єсть, і глагола йому Господь. І сам приїду пред тобою і упокою тя. Прокимен гас четвертий, суди, Господи, обидящий меня, побори борющие меня. Суди, Господи, обидящие меня, побори борющие меня. Прийми оружие и щит, и восстани в помощь мою. Суди, Господи, обидящие меня, побори борющие меня. Суди, Господи, обидящий меня, побори борющие меня. Иова чтение. Господь благослови последняя Иовля, неже прежняя пях уже скоты его, овец 14 000, верблюдов 6 000, супруг волов 1000, ослиц стадних 1000, родиша жеся йому синове 7 і щері 3, нарече первою убо день, вторую же Касію, третью же Амалфеєв рог, і не обретошася подобні в лепоті тщерем Иовлевым поднебесней, даде же им отец наследие и братья их, поживе же ее по язве лет 170, вся же лет поживе 248. Пророчество Исаина чтение. Он мема. Так глаголит Господь, се розуміет, отрок мой вознесеться і прославиться зіло, якоже ужаснуться у тобі мнозі, так обеславиться у чоловік ви твої, слава твоя от сынов человеческих, так удивятся языцы мнозі онем, і заградять царі уста своя, яко їм же не возвістися онем узрят, і еже не слыша уразуміють. Господи, кто вірова слуху нашему, і мишця Господня, кому открися, возвістихом, як отроча пред ним, яко корень в землі жаждущий. Он меме. Мир всім премудрий свем бракимен глас шестий, положишем я в рові преисподнім, темних і сені смертні. Положишем я в рові преисподнім, темних і сені смертні, в темних і сені Господи Боже, спасення моєго,
Господні возвахнувши пред тобою, положишь м'я мрові преисподней, в темних і сині смерті, в темних і сині смерті, положишь м'я мрові преисподнім, в темних і сині смерті. Премудрость Коринфянам послание святого апостола Павла чтение. Богом меме, Братья, слово крестное, погибающему бою родство есть, спасаемым нам сила Божия есть. Писано бо есть, погублю премудрость премудрых и разум разумных отвергу. Где премудрость, где книжники, где совопросники века сего, не уболи Бог премудрость мира сего, понеже бо премудрости Божией, не разуме мир премудрости Бога, благоизволил Бог буйство проповеди спасти верующих, понеже иудеи знамения просят, и елене премудрости ищут. Мы же проповедуем Христа распята, иудеям убо соблазн, еленам же безумие, самим же званным иудеям же и еленам Христа Божию силу и Божию премудрость, за небуе Божие премудрее человек есть, и немощнее Божие крепче человек есть. Видите во звание ваше, братья, яко не мнозили премудры, по плоти не мнозили сильни, не мнозили благородни, но буя мира избра Бог, да премудрия прострамит, и немощная мира избра Бог, да посрамит крепкия, и худородная мира, и уничиженная избра Бог, и несущая, да сущая упразднит, якода не похвалится всяка плоть пред Богом, из Него же и вы есте о Христе Иисусе, и же быть нам премудрость от Бога, правда же и освящение и избавление, да яко же пишется, хваляйся, Господи, да хвалится, яз пришед к вам, братья, придох, не по превосходному словесили премудрости, возвещая вам свидетельство Божие, не судих, бо видите, что в вас точию Иисуса Христа и сего распята, и Духове Твоему. Спасіння Боже, яко мені доша води до душі моя, своношення чаюче душа моя і страсть, на поскачаться очі, где же не видите. премудрость прости, услышив святого Євангелія, мир всім і Духові От Матфея, святого Євангелія, чтеніє. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Вон, во время оно, совіт сотворили всі архієреї старці людські на Ісуса, даби убити Його, і поязавши його повели, приведавши його Понтійському Пілату і Гемону. Тогда увидів Юда, предав його, яку судили його, розкаявся, возвратив 30 сребреників архієреям старцем глаголя. Согрішив я, предавши кров неповинною. Вони же сказали, що єсть нам ти узреши, і поверх сребреників церкви отийде, і ще туди вився. Архієрей же, приємши сребреники, ріше недостойно єсть вложити їх у корвану, понеже ціна єсть крові. Совет же сотворши, купили їм поле скудельничає,
погребення странникам, тим же наречеся поле то, поле крові до сього дня. Тогда збиться реченою Єремієм пророком глаголющим, і прияша 30 сребреников, ціну ціненного, його же оцінили от синов Ізраїлевих, і дали їх в село Скудельниче, як уже сказав мені Господь. Ісус же став перед Ігемоном, і вопросив Ігемон, глаголя, «Ти ли си цар юдейський?» Ісус же рече йому, «Ти так глаголиш». І когда на нього глаголили архиерей, старці, ніхто не відповідав. Тогда глаголи йому Пілат, «Не слышиш ли, скільки на тя свидетельствують?» І не відповідав, а не одному глаголу, якого дивитися Ігемону зело. На всякий же праздник був обичай Ігемону відпущати одного народу связня, котрого хотіли. І мали туди связня нарочитого глаголом Рабараву, собравшимся їм рече їм Пілат, «Кого хочете, даби відпустив вам, Варавули ілі Ісуса?» Глаголе мого Христом. Яко зависти ради предаша его, сидящий же ему на судищу, посла к нему жена его глаголющая, ничто же тебе и праведнику тому, много по пострадах днесь во сне его ради. Архиереи же и старцы наустиша народы, да и спросят Вараву Иисуса же погубят. Отвещав же Егемон рече им, «Кого хочете, подобаю отпущу вам». Они же реша Вараву. Глагола им Пилат, что оба сотвори Иисусу глаголемому Христу. Глаголаша ему все, да распят будет. И Гемон же рече, кое оба зло сотвори. Они же из лиха вопияку глаголюще, дар пропят будет. Видев же Пилат, яко ничто же успевает, но паче молва бывает, прием воду, умы руцы пред народом глаголя, не повинен есть от крови праведника сего, вы узрите. И отвещавшие все люди реша, кровь его на нас и на чадих наших. Тогда отпустив їм Вараву, Ісуса же бив, предав їм, да його пропнуть. Тогда воїни Ігемонови, приємши Ісуса на судилище, собрали на нього все множество воїнов, і совлекли його, одіяли його хламідою червленою, і сплетши вінець от тернія, возложили на главу його і трость в десницю його, і поклонялись йому на колінах перед ним, рухався їм глаголючи, «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього прияша трость, і били по главі його. Як даже надругалися йому, совлекоша з нього багряницю, і облекоша його в ризи його, і повели його на проп'ятіє. І сходящу же обритоша чоловіка Киринейського, іменем Симона, і сему задіша понести крест його. І причече на місто глаголами Голгофа, єже із глаголами крайнє місто. Дали йому пити оцет желчю смішений, і вкусивши не хотяше пити, розпенши же його, розділиша ризи його вверши жребія, і сидящу стережаху його туй, і возложиш верхую глави його вину його написано, «Це є цар юдейський». Тоді розп'яли з ним двох розбойників, єдиного одесну, єдиного шуєю, один же обічних злодіїв хулив його глаголя, «А ще ти си Христос, спаси себе і нас». Отвічав йому другий, запрещає йому глаголя, «Не бойся Бога, яко в тому осужден єси. Ми був правду, за достойне, бо по ділам нашим восприймаємо. Сей же не єдиного зла не сотворив». І глаголо Ісусові,
помяни меня, Господи, когда придешь во царстве си. І рече йому Ісус: амінь, глаголю тобі, днесь со мною вже будеш в раї. Мимоходячи хулили його, викиваючи головами своїми, глаголючи, розоряючи церков, і 3 днями созидає: спасися сам, а ще ти Син Божий, зійди з креста. Також і архієреї ругахуся, книжники і старці, і фарисеї, глаголю: иных спасал, себе ли не может спасти. Аще царь Израилев есть, да снидет ныне со креста, и веруем в Него, упова на Бога, да избавит ныне Его, аще хочет Ему, рече бояко Божий есмь Сын. Також держи и разбойника распятая с Ним, поношаста ему. От 6 же часа тьма бысть по всей земли, до часа 9. О 9 же часе возопи Иисус гласом велиим, глаголя: Или, Или, лима савахвани, еже есть Боже мой, вскую мя еси оставил. Нет иже от ту стоящих, слышавше, глагола хуяко Илью глашает сей, и обетек един от них, и приим губу, исполнив же отста, и вонзе на трость, напояше его, прочие же глаголаху, остави, да видимаще придет Илия спасти его. Иисус же пак и возопил гласом велиим: испусти дух. И се завеса церковная раздрася надвое, с вышнего края до нижнего, и земля потрясеся, и камени распадеся, и гроби отверзошася, и много телеса усопших святых воссташа. И шедший из гроб по воскресенье его внедоша во святый град, и явишася мнозим, сотник же, и же с ним стригущий Иисуса, видевший трус и бывшее убояшася зело, глаголюще: воистину Божий Сын бесей. Иудеи же пониже пяток, беда не останут на кресте телеса в субботу, бебо великий день то и субботы, молиша Пилата, да перебьют голени их и возьмут. Приедоша же воины к первому поперебиша голени, и другому распятому с ним. На Иисуса же пришедше, яко видевши его уже умерша, не прибиша ему голени, но един от воин копьем ребра его прободе, и аби изыди кровь и вода, и видевый свидетельствова, и истинное свидетельство его, и той вести, яко истину глаголе, да вы веру имете, быша бо сия да сбудется Писание, кость не сокрушится от него, и пак и другое Писание глаголет: возрят на него же прободоша, бяха же ту и жены многие издалече зряща, я же едоша по Иисусе от Галилеи служаша ему, в них же би Мария Магдалина, и Мария Иакова, и Осия маты, и маты сынову Завидееву. Позже же бывший приде человек богат, от Аримафея, именем Иосиф, и же и сам учися у Иисуса, приступил к Пилату, проситила Иисусова. Тогда Пилат повелел дать тело, и прием тело Иосиф обвитье плащаницею чистою, и положи е в новем своем гробе, его же истечеби в камени, и возразив камень вели на двери гроба отыде.
Беже ту Мария Магдалина и другая Мария, сидящие прямо гробом. Слава Тобі, Господи, слава Сердцем все отця, души отця, помышления наша Отце. Господи, Вседержителю Боже, Отець наших, молим Тися, услыши, помилуй. Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услыши, помилуй. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie Молимся, Господині Отці нашим, блаженнішим митрополиті Онуфрії, Господині нашим, високопреосвященнішим митрополиті Феодри, і всій во Христі, браті наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Молимся, Бог, храни мой стране нашей, власти и воинства и яда, тихо и безмолвное житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Молимся, блаженных, преснопамятных, создателей святого храма сего, и всех прежде почивших, всех братьев, и лежащих повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Еще молимся, милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещения, оставления грехов, рабов Божьих, братьев святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Молимся, плодоносящих, добродеющих, во святем всечестнем храме всем, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих Тебе великие ваты милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Яко милостивый, человеколюбец Бог, еси Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сократитися нам, благословенний си, Господи, Божий Отець, наший, і хвально і прославлено ім'я Твоє во
вечерню молитву нашу, Господеві. Наступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Вечера вся совершенно, свята мирно, безгрішно, Господа просим. Ангела мирно, мирно, наставника, хранителя душ, телес наших, Господа просим. Прощение, оставление грехов и прегрешений наших, Господа просим. Добрый и полезный душам нашим и мира, мирови, Господа просим. Отче, время живота нашего в мире и покаяние скончати, Господа просим. Христианские кончины жда наша, безболезный, непостыдный, мирный, доброго ответа, на страшне судище Христові просим. И святую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Благий человеколюбец Бог еси, Тебе славу силаем Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, и веки веков. Миру всем. Славу наша, Господи, преклоним. Держава Царстве Твое благословенно, препрославлена Отца и Сына Святого Духа, ныне и присно, и веки веков. Егда одреватя мертва, Аримафей сняг живота, смиренною і плащаницею Тя Христе, обвив і любов'ю подвизашеся, серцем і уснами, тіло нетлінної Твоє облобизати, обаче одержим страхом, радуєся вопіяшити. Слава снисхожденню Твоєму чоловіколюбче, Господь воцарися в ліпоту облечеся, єгда во гробі нові за всіх положил єси, ізбавителю всіх, а всесміхливий відів Тя ужасестя, вереї сокрушишася, сломишася, врата гроби отверзошася, мертві воссташа, тогда дам благодарственно радуешься, вопияше Тебе, слава снисхождению Твоему чоловіколюбче. Ібо утвердив вселенную, я же не подвижиться. Егда во гробі плотський хотя заключился еси, и же естеством божества пребывая и неописанный, и неопределенный, смерти заключилися сокровища, и гадувався, и стущил еси Христе царствия. Тогда и субботу сию божественного благословения и славы, и Твоей світлості сподобил єси. Дому Твоєму подобає святиня, Господи, в довготу дні. Єгда сили зряху Тя, Христе,
яко прелесника от беззаконного клеветаєма, ужасахуся неізглаголеному долготерпінню Твоєму, і камень гроба руками запечатаний, і міже Твоя нетлінне реве пободоша, обаче нашему спасению радующийся в опияху Ты, слава снисхождению Твоему человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Тобі, одіющагося світом, яко ризою, снем Іосиф з древа з Никодимом, і віддяв мертва нага непогребена, благосердий плач восприєм, ридая глаголаше, уемні сладчайший Ісусе, Его же в малі сонце на кресті висима узрівшеє, мраком облашеся, і земля страхом колебашася, і роздирашеся церковная завіса, но се нині вижуття мене ради волею под'ємша смерть, како погребуття Боже мой, или какою плащаницею обвию, кої мали руками прикоснуся нетлінному Твоєму тілу, или кія пісні воспою Твоєму ісходу щедре, величаю страсті Твоя, піснословлю і погребеніє Твоє з воскресенієм зови. Господи, слава Тебі. Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціляй душі наші, ім'я Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, яко же і ми оставляємо должникам нашим. І не введи нас в своє искушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Образний син з древа, слем пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою облив, і вонями во
тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і вонямі во гробі новий покрив положи. Благообразний Іосиф з древа, снем пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і вонямі во гробі нові покрив положив. Благообразний Іосиф з древа, снем пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і вонямі во гробі нові покрив положив. Благообразний Іосиф з древа, снем пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і вонямі во гробі нові покрив положив. Благообразний Іосиф з древа, снем пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і вонямі во гробі нові покрив положи. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Мироносицям же нам при гробі представ ангел вопіяше, мира мертвим суть прилична, Христос же із тління явися чужд. Господи, помилуй. Владико Господи, Ісусе Христе, Боже наш, благодарим і величаєм Тя, Спасителя, Благодетеля нашого, яко сподобилися нас, недостойних рабов Твоїх, перейти время чесного Божественного Великого Поста і дойти друга Твоєго Лазаря четверодневного воскресения і преславное Твоє в Єрусалим на жеребять осля вхождение і подержателями бути єврейських дітей, вітками Ти принесших і осанна вишніх, воспіваючих, і видіти пресвятые спасительные страсти Твоя, і поклонитися божественному Твоєму розп'яттю і боготілесному погребенню, і достигнути к преславному божественному воскресенню
смиренно і припадним прилежно рабех Твоїх всіх, прибегши под кров святого храма Твоего, молим, прийми їх исповедание и покаяние, коже мытрое воздыхание, и святого ради тридневного Твоего воскресения прости всім їм вся согрешення, вольне невольное, очисти їх, як уже блудницю плакавшуюся, і прийми їх, як уже прироси Петра, отвершись от Тебе і плакавшого горько, вложи в серця їх страх Твой, даби боятися Тебе, любити Тя от цього серця свого і ходити по волі Твоєї, і сподоби їх усіх, народ наш, неосужденно причаститися пречистому Твоєму тілу, причесної крові Твоєї, якода причасниками, бувши воскресення Твоєго, небесного царствія, со всіми святими сподобяться Твоего же миловати, спасати нас, Боже наш, Тобі славу і благодарення, і поклонення воссилаєм Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос посереді нас. По милості Божої достигли ми плащаниці Господньої. Кожен раз, коли ми читаємо Євангелії духовними очами з Рим Голгофу, як перед Христом Господнім, Мати Господня, жени апостола Іоанн, а також голос двох розбойників чує, потім смерть на кресті і положення в гроб. Почому нам Бог благословив і в практиці православної церкви кожна душа хоче побути у плащаниці? Для того, щоб той, хто не до кінця розуміє і ніяк не знайде у собі благодарення і радості Богу благодарити за Божий подвиг раді нас, тот не до кінця буде розуміти радость Пасхи. Господь зійшов з небес, взяв на себе наше тіло і зцілив його, преобразив його ново, заново створив, став другим Адамом. І, вознісши наше тіло на крест, страданиями, смертю і воскресением, преобразив його. Вот почему нужна была крестна смерть. Бо Господь цим путем, як апостол Павел каже, через страдання іного путя не було, і зцілити нашу природу. Но тим більше ми маємо знати, яким путем Господь пішов, так і нас кличе. Кличе нас Господь нести свій хрест, мати радость і іспитання, і свою Голгофу, но і радость Воскресення Христового. Стоя у плащаниці, ми видимо безконечну Божу любов. Бог, Творець міра, помилував своє создання і зійшов з небес. І понизився до такого рівня, як чоловік. Все рівний був нам, кроме одного. Він не мав особистого гріха. Но природа, яку він взяв на себе, вона від Адама Єви була заражена. І він ісцелив її, колись виліпив із землі, з глини Адама першого, нині того же нового Адама сам у собі відновив. От чому треба було перед його Пасхою увидіти ще одне чудо – воскресення Лазаря. Це не було просто воскресення мертвого, коли лікарі вертають із летаргічного сна або із якогось приступа. Лазар був у гробі четверодневний, тіло розпадалося, він уже фактично був глина. І то потвердили сестри, коли сказав Господь, відкривайте кришку гроба, вони сказали, може не треба,
Но він сказав: повіруй і увидиш славу Божию. І Господь свою владою вернув глину до життя. Точно так, як колись глину в лиці Адама зліпив, сформував і привів до життя. Но тепер показав він то, що це він творець на Лазареві, тепер уже в самому більшому апогею сам собі совершив діло спасіння. Лежить в гробі безконечна Божа любов, котра кличе нас також з тою ж любов'ю відповісти Господу. Боже, благослови наш народ, котрий з любов'ю 40 днів поста несе подвиг поста і молитви. Той пост, котрий для многих людей незрозумілий, а наші предки, коли прийняли віру від Кирила і Мефодія, вони увиділи, що этот образ жизни, та віра є єдина, котра відкриває двері Царства Божого, і тут на землі доказів много, як чоловік возростає, но потрібно всякому чоловіку пройти через свою Голгофу. От чому наші люди ніколи не боялися іспитань, ніколи не удивлялися, що наш православних додівали і німці, і австрійці. Менше додівали мадяри, бо вони були пізніше протестанти, но додівали і уніяти. Потім при чехах, вроді така була красна держава, демократична, і Прагася мусила вмішувати в церковне діло, розколоти православних русинів. Потім прийшла страшний період Совєтського Союзу, де взагалі релігія об'явлена була неким признаком відсталості. Ну а потім одійшов уже в історію той період, маємо сьогодні. Через 30 років нової держави знову видимо, як маса людей, не познавши Господа, не порозуміла наш подвиг. І їмся виділо, що достатньо по телевізору сказати, які вони мудреці, які вони нову релігію дають, які вони календарі поміняють, і люди всі побіжать. Ніхто не пішов, по крайній мірі, переважна частина православних знали 1 міліметр в сторону, і можна утратити все багатство і дари Святого Духа. От чому ми, невзирає на те, що часть християн, і особливо удивительно для нас, уніятів, греко-католиків, коли вже Пасху свою отпразнували в нарушення умов унії, бо в унії було написано: да, признаємо верховенство єпископа Римського, но нам лишити юліанський календар, юліанську Пасху і кирило-мефодіївський язик, но всі єпископи і священники мають бути лем-русини, а не чужі. Ну що ж, нині священників вже много не є, вже нема русинів, але вже і Пасхи юліанської не мають. Ми не осуждаємо, ми просто, як некі люди, котрі видять історію тисячолітню, кажуть, то, щося бояли, то произошло. Тоді ми осталися єдині православні, котрі кирило-мефодіївську традицію держать сильно, осознавая, ми діти Божі. Нам не треба гордитися, хвалитися. Ми коли споминаємо то про других, ми не обіжаємося, не ображаємо, да й не возвишаємося над ними. Бог свідетель, Бог буде всім нам воздаятель. Но ми сьогодні у плащаниці кажемо: Господи, Ти великий, бо ми з Тобою нині. Ти свою благодаттю прикріпив, придержав нас до церкви. Якщо б не Твоя благодать, Господи, Твоя любов, скількох би людей з наших прикупили, переманули, перетягнули, но народ оказався вірний, сильний, кріпкий. Господи, прийми покаяння нашого народу, прийми віру нашого народу, ісповідання нашого народу, терпіння за те, що терпимо кожен день, включає телевізор і газету, скільки в наш адрес люди безбожні, неправди.
Вместе з тим, з другого боку, осознаємо, а може, це й добрий аргумент, бо якщо б ми були не істинна церква, не треба б їм нас гонити. Но ми сьогодні, взирай, якою любов'ю Бог зійшов з небес до нас, тою любов'ю простираємо і на всіх наших опонентів, противників, бо ми добре знаємо, доки в наших серцях любов Божа, доти ми з Богом, Бог з нами. І сьогодні, ідя до плащаниці, приклоняємо коліна або просто у плащаниці, совершивши рівненький крест, внутрішньо сказавши: Господи, слава Тобі, поцілувавши Євангеліє і плащаницю, ото йдя хвалити Бога, що Бог нам таку можливість дав. Хто знає, як будуть другі слідуючі Пасхи, но й цю Пасху нам Бог Господь подарив, да ще й добавимо: Господи, весь народ православний чекає в завтрашній день небесне дарування, благодатний вогонь. Господи, слава Тобі! Господи, прийми наш подвиг, бо ми діти Твої, діти канонічної православної церкви, Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, со всіми вірними архієреями, народом Божиїм і священством, ми нині велика сім'я, і тому держимося так, бо лише так ми діти Божі, діти істинної церкви, а у вічності, по милості Божої і наслідники Царства Божого. Амінь. С ним пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обви, і вонями во гробі нові покрив положи. Благообразний з ним пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і вонями во гробі нові покрив положи. Благообразний Іосиф, з древа з ним пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і вонями во гробі нові покрив положив. Благообразний Іосиф, з древа з ним пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і вонями во гробі нові покрив положив. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Мироносицям женам при гробі пристав ангел, вопіяше: мира мертвим суть прилична, Христос же ісцілення явися чужд. Премудрость. Високо
високопреосвященнейший владико, благослови. Благословен Христос Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, святую православную віру православних християн во вік віков. Святая Богородице, спаси нас. Чеснейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Богослова, родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященнейший владико, благослови. И же нас ради человеку и нашего ради спасения, страшные страсти, животворящие крест и вольное погребение плоти изволивый Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Матери, святых славных всех хвальных апостолов, святых, праведных Боготец, Иоакима и Анны, всех святых, помилуй и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Яко посоху пешешествовал Израиль по бездне стопами, гонителя фараона, видя потопляема, Богу победную песнь поем, вопияше. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Обешена, яко видя на кресте Сына и Господа Дева, чистая, терзащаяся, вопияши горце, со другими женами стеняще, глаголаше. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Вижу Тебя ныне, возлюбленное мое чадо, и любимое на кресте висяще, и возляйся горце сердцем реча чистая, но дашь слово благи рабе Твоей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Воли, Сыне мой, и творче терпеше на древе лютую смерть, дева глаголаше предстоящий у креста, со возлюбленным учеником, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Ныне моего чаяния радости и веселье Сына моего и Господа лишена их, увы мне болезную сердцем, чисто я плачущий, глаголаше, яко посоху пешешествовал Израиль по бездне стопами, гонителя фараона видя потопляема, Богу победную песнь поем, вопияше. Не свят, яко же Ты, Господи, Боже мой, вознеси рог верных Твоих блаже, и утвердивый нас на каменный исповедания Твоего. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. Страха ради иудейска Петра скрыся сел, от бегоша верни уставши, Христа дива рыдающий глаголаше. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. О страшнем Твоем рождестве и странном
одном Сыне мой, паче всіх матерей возвеличена бихас, ну ви мені нині тя видящи на древі, розпадаюся утробою. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Хочу утробу мою на руку, і маже, яко младенца держа, с древа прияти, вещаши чистая, но никто же, увы, мне сего даде. І нині присно і во веки веков. Амінь. Все свет мой сладкий, надежда и живот мой, благий Бог мой, угасе на кресті, распаляюся утробою, дева стеняше, глаголаше. Не свят яко же Ты, Господи, Боже мой, вознеси род верных Твоих блаже, и утверди вы нас на камени, исповедания Твоего. Христос моя сила, Бог и Господь, честная церковь боголепная, взывающий от смысла чистого Господи, празднующий. Слава Тебе, Боже, слава Тебе. Солнце, не захотяй, Боже, привечные Твои и творче всех тварей, Господи, как утерпишь страсть на кресте, чистая плачущая глаголаше. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. Плачущая глаголаше, раку неискусная, ко благообразному опущися Иосифе к Пилату приступите и спроси, снятися с древа учителя Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Видев пречистую горце слезящую, Иосиф смутися и плачася, приступи к Пилату, дожми, вопия с плачем тело Бога моего. Ты пресной во веки веков. Аминь. Моя звена Тебя видящая, бесславие нага на древе, чадо мое утробе распаляюся, рыдающее, яко мати, Дева, провещаваше. Христос моя сила, Бог и Господь, честная церковь боголепно поет, взывающая от смысла чистого Господи, празднующий. Божиим святом Твоим блаже, утреннюющих Ты души любовью, озари молюся. Тя видите слове Божий истинного Бога, от мрака греховного взывающа. Слава Тебе, Боже, слава Тебе. Растерзаяся и рыдая, девяся вкупе с Никодимом, снят Иосиф и целовав пречистое тело, рыдавший, стенящий, поя его, яко Бога. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. Приимшая Его с плачем мати, неискусоможное положи на колено молящего со слезами и облобызающий горца же рыдающий и восклицающий. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
единую надежду и живот, владыко, Сыне мой Боже, воочию свет раба Твоя имеет, ныне же лишена бы к Тебе сладкое мое чадо и любимое, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Болезни и скорби, воздыхание обретоша мя, увы мне, чистое горце, рыдающий глаголоше, видишь эти чадо мое, возлюбленное наго и уединено, и вонями помазано мертвеца. Божиим светом Твоим блаже, утреннюющий Ты души любовью, озари молюся. Тя видите снова Божий истинного Бога, от брака греховного взывающа. Житейское море, воздвизаемое зря на постель бурею, по тихому пристанищу Твоему притек вопиёти, возведи отли живот мой много милостивее. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. Мертва Тя зрю человеколюбче, оживившего мертвия, и содержащихся уязвляюся лютой утробою. Хотела бы с Тобою умрети, пречистая глаголаше, не терплю, бо без дыхания мертва Тя видит я. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. Дивлюся, зрящий Тя, преблагий Боже, і прещедрий Господи, без слави і без дихання, і безобразна, і плачуся, держащий Тя, яко не надіяхся у вимні, видіти Тя, Сине мої, Боже. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Не ізглаголиши ли рабе Твоє Слово Божие, не ущедриши ли, владыко, Тебе родшую, глаголише чистая, рыдающий, плачущий, облобызающий тіло Господа своего. І нині пресно і во веки веков. Амінь. Помишляю, владыко, яко к тому сладкого Твоего не услышу гласа, ни доброты лица Твоего узрю, якоже прежде раба Твоя, ибо зашел еси, Сыне мой, то очию моею. Житей своє море, возвязаемое зря на постель бурею, котикому пристанищу Твоему приготовьте, возведи отри животной много милостивее. Нас ради распятого приди все воспоим, того Бога види Мария на древе глаголаше, аще распятие терпише Ты, си Сын и Бог мой, своего Анца Агнеца зрящих к заколению влекома, последовавши Мария, простертыми власы, со именными женами сия вопиющие, кому едешь и чадуче со ради скорбуя течение совершаешь, и да другий брак паки есть в Кане, и там он и не чишися, да от воды им вино сотвориши, иду ли с тобою чаду, или паче пожду тебе, дашь мне слово слове, не молча, мимо иди мне нечисто, соблюди мя, ты боися Сын и Бог мой, Росодатель обешь содела ангел, преподобным отроку, халдеи же опаляющее веление Божие, мучителя увещамо при
Тебе, Боже, на слава Тебе. Сыне мой Боже, благовещение древнее, еже мы говорил глаголоше, царя Тя, Сына и Бога Вышнего нарицаше, ныне же вижу Тя, свете мой сладкий, нагою язвена мертвеца. Слава Тебе, Боже, наш слава Тебе. Избавляя болезни, ныне прими меня с собою, Сыне мой Боже, да сниду, Владыко, вад с Тобою и аз, не оставь меня едину, уже бо жить не терплю, не видяще Тебе сладкого моего свита. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. С другими женами, мироносицами, предающие непорочные горцы, и носимо видящих Христа глаголоши, увы мне, что вижу, как уидешь ныне, Сыне мой, а меня едину оставляешь. И ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Изнемающие и рыдающие непорочные мироносицам глаголоши, средайте ми, сплачетесь, горцы, себо свит мой сладкий учитель ваш, гробу предается. Рассудательную Богопеш, содела ангел, преподобным отроком, халдеи же опаляющие веление Божие, мучителя увещава пиети, благословен еси Боже, Отец наш, из пламени преподобным росу источил еси, и праведного жертву водою попалил еси, сябо твориши Христе, такое же хотети, Тя превозносим во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Деву рыдающий Иосиф, видев растерзавшийся весь, и упьяши горько, как отяло Боже мой ныне погребу раб Твой, какими плащаницами тело Твое. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Паче ума, превзойди странное Твое видение, носящего тварь всю Господа, сего ради Иосиф, яко мертвотя на руку Своею, и с Никодимом носит и погребает. Благословим Отца и Сына и Святого Духа Господа. Странную вижу, преславную тайну Деву вопияше Сыну и Господу, как о худом гробе полагаешься мертвая, повелением восставляй во гробе, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Не от гроба Твоего восстану чадо мое, не слезы точишь и пристану раба Твоя, донде же я саниду богат, не могу потерпеть разлучение Твоего, Сыне мой. Хвалим, благословим, поклоняемся Господи, и поющие и превозносящие во вся веки. Из пламени преподобным росу источил еси, и праведного жертву водою попалил еси, всяко творишь Христе, так мое же хотеть.
человеком невозможно видеть, на него же не смеют чины ангельские взирать, тобою же все чистая, явися человеком Слово воплощено, Его же величающее, с небесными воитя ублажаем. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Радость мне, николи же от вселе прикоснется рыдающий, глаголеше непорочная. Свет мой и радость моя во гроб зайде, но не оставлю его, єдиного з день же умру, и спогребуся ему. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Душевную мою язву ныне исцели чадо мое, пречистая вопияше слезящий, воскресни и утоли мою болезнь и печаль, можешь, ибо, владыко, елико хочешь и творишь. О, как утаилася ты весь бездна щедрот, матери в тайне изрече Господь, тварбу мою хотя спасти, изволил умрети, но и воскресну, и Тебе возвеличу, яко Бог небесе и земли. И ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, милосердие Твое, человеколюбче, поклоняйся богатству милости Твоя, владыко, создание бо Твое хотя спасти, смерть подъял, если рече пречистая, но воскресением Твоим спасе, помилуй всех нас. Бога человеком невозможно видеть, на Него же не смеют чины ангельские взирать, тобою же все чистая, явися человеком Слово воплощено, Его же величающее, с небесными воитя ублажаем. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше. Святый посети исцеление мощи нашей, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесе, да святится имя Твое, придет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на все на земле. Хлеб наш насущный дашь нам, неси, остави нам долги наши, каже нас, старям должником нашим, и не вди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Нас ради распятого приди все воспоем, того бо види Мария на древе, и глаголыше, аще распятие терпеши, Ты бойся, Сын и Бог мой. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Честнейших херовим и славнейшее бесстранение Серафим, бесследие Богослава Рочию, сущую Богородицу Тебя величаем, именем Господню, высокопресвященнейший Владыко, благослови, молитвами святых Отец, Владыки нашего, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Спитайся.
благослови.